Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сучасні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, браття семінаристи, дорогі брати і сестри з усіх кінців Вселенної, які зараз з нами моляться при помочі нашого живого телебачення, дорогі наші парафіяни, нашого патріаршого собору, Христос народився. У цю неділю, яка безпосередньо слідує за святом Йорданського Богоявління, Христове Євангеліє звертає нашу увагу на Ісуса Христа, який починає свою проповідь. Можна сказати, що ця неділя по просвіченні, як вона зветься у церковному календарі, нам вказує на Ісуса Христа як на світло. Не випадково сьогодні ми чуємо в Євангелії від Матея слова пророка Ісаї. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике. Над людьми, які сиділи у країні смерті, велике світло засяяло. Ми бачимо і чуємо, що у Священному Писанні, в образній мові, якою описує нам Боже Слово, того Бога, в якого ми віруємо, дуже часто нашого Бога Євангеліє нам називає світлом. Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви, каже нам Євангеліст Йоанн. Бо світло, з одного боку, завжди є джерелом життя. Світло є життєдайне. Ми знаємо, що велика кількість живих істот на землі для життя потребує світла. А з іншого боку, те світло, воно завжди має першу ініціативу. Світло світить. Ми сьогодні можемо сказати, що властиво темрява сама по собі не має змісту існування. Темрява є лише відсутність світла. І коли світло світить у темряві, воно є переможним. Темрява втікає. Тому світло за своєю суттю є наче визволяючою силою, яка дає нове життя, нову перспективу, нову силу. Ось чому Ісус Христос каже сам про себе: «Я є світло світу. Хто іде за мною, не блукатиме у темряві, але матиме світло життя». Але це пророцтво Ісаї, яке ми чуємо про народ, який у темряві побачив світло, стосується дуже цікавої і конкретної історичної хвилі. Те світло, про яке говорить Ісаія, є світло визволення і світло збирання воєдино розсіяного народу. Той момент, який благовістує як момент світла, пророк Ісаія, це є хвиля, коли впала Вавилонська велика держава, яка депортувала ізраїльтян із своєрідної землі, позбавила їх своєї батьківщини, свого храму, своєї історії і, очевидно, майбутнього. Це була та темрява, в якій народ перебував. Це була ця тінь смертна, у якій цей народ був призначений на асиміляцію і вимирання. І ось світло починає збирати воєдино розсіяних, визволяти поневолених, повертає обітовану землю для дітей Божих. Але те собирання світлом у розсіянні сущих було тільки пророцтво. Лише возвіщало щось. Було лише досвітньою зорею, яку бачив пророк Ісаїя. Бо повнота того світла
об'явиться усьому людству в особі Ісуса Христа, який сьогодні починає проповідь Євангелія. Начебто собирає воєдино мешканців Юдеї і Галилеї, цієї поганської Галилеї, про яку так сьогодні говорить Матей, яка так потребує якоїсь об'єднавчої ідеї. Сам Бог в особі Ісуса Христа починає збирати усіх своїх дітей в один єдиний народ Божий. І суттю того світіння Ісуса Христа було Євангеліє, добра новина, проповідь покаяння на відпущення гріхів. Дорогі Христі, брати і сестри, те світло, яке сьогодні починає сяяти в особі Ісуса Христа, який виходить із Йорданського хрещення, сяє у Христовій Церкві. Можемо сказати, що це є світло Христового Євангелія, яке Христова Церква і сьогодні по всій вселенні проповідує усякому творінню. Тому каже апостол Павло, один Бог, одна віра і одне хрещення. Підтопенною рисою істинної Христової Церкви є її соборність. В нашому символі віри ми так і визнаємо вірою в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Те світло і сьогодні світить у своїй повноті по всіх усюдах. Тому що і сьогодні соборність церкви означає її внутрішню єдність у світлі Христової істини, яка на всіх континентах, у всіх народах, у різних мовах проповідує одне і те саме Євангеліє, звершує одні і ті самі таїнства, хрестить усі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Можемо сказати, що те світло, яке єднає Бога з людиною через покаяння і хрещення, є світлом соборності, яке збирає воєдино усіх дітей Божих, робить усіх нас єдиною Христовою Церквою. Як цікаво і глибоко це Слово Боже про світло, яке збирає, сьогодні промовляє до нас, українців, які святкуємо свято соборності нашої держави. Саме в цей день, 22 січня 1919 року, дві держави, Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка, разом об'єдналися в єдину соборну незалежну державу. Ми можемо сказати, що в основі соборності, яка так проявилася в цьому акту злуки, як ми сьогодні називаємо цю подію, виявилася християнська сутність нашого народу. Соборна держава була виявом соборності народу, який, незважаючи на те, що довгий час різні частини нашої батьківщини, нашої обітованої землі, були розшматовані між різними імперіями, які уживали єдине правило – «divide et impera» – «поділяй і владарюй». В цей момент соборності на Софійському Майдані світло заблисло, світло надії, світло, яке вийшло з серця, знутра українського народу, як світло Христового Євангелія, Христової благовісті. Тому вітаю усіх вас сьогодні з тим святом. Але подивімося на джерело цієї соборності, і ми побачимо, що ми, може, сьогодні дуже часто себе теж відчуваємо як народ, що сидить у темряві,
Ми так потребуємо світла надії. Світла, який би зібрав наново розшматованих і розсіяних. Світло, яке би освітило наше особисте конкретне життя сьогодні. До нас сьогодні в особливий спосіб світлом соборності промовляють перші герої Небесної Сотні. Бо саме сьогодні дивним збігом обставин є третя річниця їхньої жертовної смерті. Отож, сьогодні молімося за єдність нашого народу. Нехай світло Христового Євангелія, особа Христа, буде осердям єднання нашого народу. У світлі соборності шукаємо відповіді на ті питання, які сьогодні перед собою ми ставимося. У своєму духовному, громадському житті давайте протиставимося усьому, що нас ділить, за будь-якою ознакою. Чи мовною, чи релігійною, чи навіть національною. Тому що світло соборності, яке сяє сьогодні через героїв Небесної Сотні, навіть є більше і ширше за межі одної етнічної групи. Ми сьогодні потребуємо сили для того, щоб будувати, розвивати єдину соборну незалежну державу. І та сила, те світло сьогодні нам сяє з того, хто є єдиний святий, єдиним світлом, хто є нашою надією і нашим спасінням. Це і наш Ісус Христос. Зараз у цю хвилину, коли ми молимося і хочемо прийняти і тим світлом Божим поділитися для єдності і соборності держави, багато молодих дівчат і хлопців творять єдиний ланцюг єдності і єднання, який об'єднує обидва береги Дніпра. Я хочу подякувати тим молодим людям, які сьогодні не лише чують, не лише моляться, але у своєму конкретному житті будують ту єдність і соборність, яку як великий спадок нам передавали і передають наші попередники. Просімо сьогодні, щоб світло Христової істини зібрало наново воєдину у розсіянні сущих українців. І в цьому світлі ми можемо побачити велич і красу нашого українського Божого світу, нашого соборного, сучасного, суспільного буття. Нехай всемилостивий Господь нам покаже у своєму світлі нові горизонти, нові перспективи, і за ним упевнено крокуємо вперед. Амінь. Христос народився.